Телеведущий – это посредник между зрителем и новостями, например, которые происходят. Те новости, которые происходят в мире, не всегда понятны. Задача телеведущего, тут внимание, простым, понятным язиком объяснить зрителю, что происходит вообще в стране. Ведучий программы «Тиждень підсумки» на ТВ5, заслуженный журналист Украины Андрій Богданович, має багаторічний досвід роботи на телебаченні. Працює як на регіональних телеканалах, так і на національних. І він вже знайшов формулу розвитку телеведучого. Первое, мы договорились, что это кругозор. Второе – это знание. Третье – попробуйте развиваться с помощью разнообразных курсов, которые есть в интернете, изучайте их. Дуже важливо, каже Андрій Богданович, розуміти, що цікавить аудиторію. Не варто забувати і про перевірку достовірності інформації. Адже глядач має довіряти ведучому та редакторській групі. Інакше трапляються такі курйозні ситуації. Гривня – найкрасивіша валюта в світі. Не слышали эту новость? Я слышал. Кто слышал? Я. Вот. Эту новость выдумал я. Оказывается, редакторы просто посмотрели в интернете, а я даже не проконтролировал эту новость CCTV. Кто-то перепостил ее, оно пошло по новостным сайтам. Из новостных сайтов напечатали на сайте Национального банка Украины. Никто не проверил вообще. И оно пошло. Далі гості ТВ5 прямують до студії подивитися, як саме новини з'являються на екранах глядачів. Заходимо в апаратно-студійний блок АСБ. Всі нажаття кнопок, всі нажаття, кажеш, зміна плану. От зараз от у вас, наприклад, на програмі, видите, от у вас общий план. Крім, да, любой крупний план, наприклад. От зараз от ми бачимо те, що крутиться на плазмі. Звідси ведеться пряма трансляція випуску новин. Я передаю привіт зі студії телеканалу ТВ5 для усіх наших гостей з Токмаков. Привіт всім! Ведучий постійно знаходиться на зв'язку з колегами з АСБ, щоб миттєво реагувати на будь-які зміни в ефірі. Є реакція роботи режисера, відповідно, і реакція роботи будь-якого сотрудника, вона повинна бути практично маломірносною, тому що час на розмишлення буває дуже мало. А тепер час для фотосесії у студії ТВ5. Удобненько так. Мені дуже сподобалася сьогоднішня екскурсія. Я дізналася багато нового про роботу у сфері журналістики і навіть сама замислилася, аби у майбутньому стати журналістом або телеведучою. Атмосфера цієї роботи на студії, атмосфера бути телеведучим, розказувати новини. Задоволеними екскурсією залишилися усі – і діти, і викладачі, і ведучі майстер-класу. Я дуже рада, що в наших дітей є така можливість знайомитися з роботою таких великих компаній, як ТВ5. Тому що вони, можливо, і не стануть журналістами, але вони отримують великий досвід, як виступають на публіці, як готувати цікаві новини, як взагалі захоплюватися своєю цікавою, улюбленою справою. Олександра Розигант, Дмитро Сахно, ТВ5.